Все ще шукаєте якісне взуття на зиму? Та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Comfort Nord від Розпакуй TV. Ботинки Comfort Nord підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Comfort Nord. Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 999 гривень. Телефонуйте!